служба Спасителя встал славне з гробу бран. А жеє айнес живи, то стале спознавам. Зрєм руку з лютовання, а чуєм його глас. Кедь борбе помоць глядам, є близько в час. Он жиє, Пан Єжи жиє днес. Он со мною, а спревадза ма цесто до небес. Он жиє, а нука спасенє. Ай в моєм серці жиє он, то і Свет вокол двока здава, же панон старость ма. Кедь души узко зрози, пред єйса не подам. Мой пан ма моц не веде, от здот ми дуни гром. День його увидим раз, в том істи сон. Он жиє, Пан Єжи жиє днес. Он со мною, а спревадза ма цесто до небес. Он жиє, а нука спасенє. Ай в моєм серці жиє он, то і сє. Тешся, брату милі, будь певу готові, а вече алелуя вздай Христу Крайові, в ньом светло глядаючим, а надій страпеним, нік і нині мож воскреса ровнаць ним. Он жиє, Пан Єжи жиє днес. Он со мною, а спревадза ма цесто до небес. Он жиє, а нука спасенє. Ай в моєм серці жиє он, то істє.